Компресорний блок RB2005, вилучений з компресорної установки ЄПКУ, в такому якому він вигляді і вилучався, в такому ми його і розглянемо. Розглянемо його суть неполадки, а саме, в загальному експлуатація проводилася в дуже запилених умовах, тобто і як наслідок ми маємо наступне. Конічний вал. Конічний вал має виробітку. Ось, тут гарно видно. Виробітка чому утворилася? Тому що не був певний рівень масла. Ніхто його ніколи не проводив заміну. І до рівня не доливали. Все. Йдемо далі. Шатуни. Значить, шатун. Ось, бачимо, є виробітка на втулці. Ось канавка масляна для змазки пальця. Тобто у нас і палець виробітку, і втулка. Ось так, має виробітку. Для порівняння новий палець, нова втулочка. Далі. Клапана впускні-випускні. Закоксованість дуже висока. Вони вже навіть не працювали, так і мали би працювати. Компресор просто-напросто вже перегрівався. Просто перегрівався, і це дуже сильно перегрівався. Тому що не забезпечена пропускна здатність кожного з клапанів. Ось цей клапан, він вже не пружинить абсолютно, тобто пружинка вже вилетіла. Все. Далі звернемо увагу на кільця, на замок кілець. Це кільце, яке працювало 3 роки. Так, ось на замок дивимось. Щупа нема сенсу робити заміром щупами. Так все видно. Тут це є нове кільце. Ось, основна увага на замок. Все. Далі. Далі буде демонтаж конічного валу. Конічний вал як знімається? Спочатку знімається шків, гайка, болт, все відкручується, знімається шків, передня кришка і він тоді витягується. З основного все сказано. А далі покажемо ще обкатку. Значить, це вигляд зверху клапанів, коли були зняті клапані кришки. Все ще нормальний. Випускник взагалі. 2 випускник дуже сильно вже зафіксовані. Тобто це, в принципі, пилюка. У зв'язку з тим, що не було вчасно проведена заміна повітряних фільтрів. Так, компресорний блок вона вже розібраний повністю. Все до болта і гаєчки. Все почищено, все помито. В загальному готове до зборки. Тобто по лівій стороні у нас все те, що залишилося працездатне. По правій стороні все те, що ми будемо використовувати під час ремонту. Ще що хочу додати. Можливо, комусь буде це потрібно. Тобто маркування підшипників, конічного вала, так. А також маркування сальника. Значить, 35 хвилин у нас іде притирання поршневих кілець відносно циліндра. Як бачимо, масло не кидає. Гарно. Друга сторона аналогічно. Притирання буде проходити 2 години часу. За цей час ми будемо збирати клапану плиту. Значить, у нас впускні та випускні клапани. Ось така послідовність їх розташування. 2 впускних, по центрі випускний, по праву сторону впускний, по ліву випускний. Все.